Жителі двох селищ та дачного кооперативу на Дніпропетровщині вже п'ятий день задихаються від смороду. Неподалік тліють мулові ями з відходами міського водоканалу. Вони загорілися ще у суботу, досі їх ніхто не поспішав гасити, тож люди дихали їдким димом та обривали телефони водоканалу. Лише коли до справи долучилися журналісти, чиновники взялися ліквідовувати тління. Днем хочеться свіжим воздухом дихати, а ми закриваємо форточки. Два селища і декілька дачних кооперативів за кілька кілометрів від Дніпропетровська потерпають від смороду. Вже п'ять днів тут тліють мулові ями очисних споруд міського водоканалу. У понеділок, що був вихідним, більшість дачників утекли назад до міста. Селянам тікати нікуди, тож лише сьогодні Тетяна з маленькою донькою змогли подихати свіжим повітрям. Вітер поніс сморід в інший бік. Утром прям горечь во рту. Большую часть на улице здесь. В дом вообще невозможно заходить. Ну, уедем. Тоже сегодня планируем уехать. Невозможно находиться. Пожежа спалахнула у прилеглій лісосмузі чи від спеки, чи від недопалку. Це з'ясовує міліція. Відкритий вогонь загасили пожежники, але зайнялись 14 ям з відходами Дніпропетровського водоканалу. За технологією вони мають висихати впродовж року. Відтак у вигляді торфу їх вивозять у яр поблизу. Тліють тільки ті, які заповнені вже сухим торфом. Готовим, в принципі, к вивозу. Чому його не вивезли, чому допустили до того, що він загорівся, я не можу зрозуміти. Вдихання продуктів горіння протягом кількох днів випалює слизову оболонку людини, попереджають екологи. А в цих ямах тліють відходи центрального водоканалу – фекалії, хімікати та промислові стоки. Там може бути і різні забруднюючі речовини, і токсичні. А якщо там токсичні речовини, то це може дуже і дуже негативно взагалі впливати на організм людини. Кілька днів люди обривали телефони водоканалу, але там ніяк не реагували. За ліквідацію тління взялись тільки тоді, коли у зону смороду прибули місцеві журналісти. Ми обнаружили це понеділок утром. Сразу ж були прийняті міри. Значить, направлена туди спецтехніка, гідравлічні машини, які можуть виконувати роботу цю по тушенню. Водоканал уже відзвітував. Спеціальною муловою сумішю засипали 12 із 14 ям. Комунальники запевняють, сьогодні їдкий дим має зникнути. Валерія Мальченко, Денис Синегін, Факти ICTV.